Друзі, привіт! З вами знову LimeLight. Сьогодні покажу вам відео. Зроблю, зніму вам відео про те, як можна відновити колір бамперу пластику, який був чорний, після того, як він вигорів, і надати йому кольору, який він був, можна сказати, новий. Зараз вам покажу, який він є. От такий от вигляд, друзі, має бампер. Це ВАЗ-21099. Ну, зараз я його помию, бо він брудний. Отак, оцей бруд убереться. І покажу вам, який сам процес відновлення кольору пластику. А так вам зараз зніму, щоб ви бачили, який по кольору він. Отак от. Навіть, думаю, я вам зроблю фото, щоб це потім можна було порівнювати, який був і який він став після відновлення кольору. Ну і розкажу вам в подальшому, в моєму цьому відео, секрети, як це зробити. Залишайтеся з LimeLight, дивіться ролик до кінця. Ну що, друзі, поїхали мити сам бампер. Беремо звичайну воду. Починаємо відмивати бруд. Тут нам йде на допомогу кіт. Кіт-муркіт. Ге, кіт? Ти прийшов допомагати? Кіт-муркіт. Так, як бачимо, бампер помитий. Отакий він має вигляд тепер, коли відмили. Чекаємо, поки він підсохне, і продовжуємо відновлювати йому його колір, який був. Я так думаю, можна навіть відновити решітку радіатора. Бачите, який вона вигляд зараз має? Так що зараз я її помию. Нехай вона також підсихає. І відновимо їй також її природній колір, можна сказати. Отакий вигляд має мокрий бампер. Зараз буквально трохи він підсохне. І будемо продовжувати. А поки що я вам покажу інгредієнти, які використовуватиму. Беремо, купуємо звичайний крем.
отакий от для взуття. Він має він воск. Воскову основу він має. От, будь ласка. Отакий от звичайний крем. І також ще один крем. Це крем-фарба. От тут от написано чорний крем-блеск для обуви, для взуття. Ось дивіться, який колір маємо. Отакий от, дуже чорний-чорний колір. І тепер беремо частину цього крему і частину цього. І будемо змішувати от в оцій ємності. От як бачите, в мене тут трохи залишилось цей крем. Зараз я сюди додам цього крему. І будемо чекати далі, доки в нас бампер наш висохне. Трохи отак от. Ну, якщо це ножем, то двічі беремо ножем його. Отак от. Отак от. І ретельно його тепер змішуємо з кремом Сава. Також можна цей ніж буде використати. Намазуватимемо на губку і будемо наносити крем на сам бампер. Можна для чорноти додати ще трошки. Ітого це буде 3 кінчика ножа цієї фарби. Бачите, який колір виходить? Так, чекаємо, доки наш бампер просохне, і почнемо. Взагалі-то я вам можу багато лайфхаків розказати, як що можна робити. Ну, слідкуйте за моїм каналом LimeLight, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Тільки-но наш бампер підсохне і почнемо далі. Тобто не почнемо, а продовжимо далі. Поїхали! Ну що, друзі, от такий от вигляд має наш бампер. Вже він чистий. Вже він, можна сказати, підсох. Залишилось там деякі трошки маленькі ділянки такі. Він не брудний вже. Що, будемо пробувати? Так, ну що, от дивіться. Нанесли крем на губку. І от такими от руками натираємо сам бампер. Дивіться, як бачимо, колір змінюється вже, можна сказати, на очах. Ну, тут де важко доступне таке місце, то потім я покажу, як я туди долізу. І от такими от рухами наносимо наш крем на бампер. Тим самим відновлюємо йому його колір. Як бачимо, от вже він доволі таки гарно чорний. До речі, цей спосіб доволі таки ефективний, і краска, вона не схуде разом з дощем. Ну, от дивіться. От, половина шматочка бампера вже намазав кремом відновлюючим нашим. Половина залишилася. Це буквально зайняло 2 хвилини. Я думаю, на весь бампер піде та не більше 10-12 хвилин. Тож залишайтеся з LimeLight,
ставте лайки, пишіть коментарі, а далі покажу, як я буду далі його весь відновлювати. Що, поїхали далі. Добре, ретельно розмазуємо його. Щоб не було розводів. Ну, от можна так от на губку, як на бутерброд, його намазувати ножем. І отак обтираємо його. Покажу, щоб було краще видно. Колір уже набуває свого природнього кольору, який він був, можна сказати, як тільки машина вийшла з конвейеру у світ білий. Так, от бачите, вже частинка вже є. І це забирає не так-то багато часу. Зараз переставлю камеру і покажу вам далі. От дивіться, який він є, який він став. І продовжуємо намазувати наші бутерброди. І поїхали далі. Сохне воно дуже швидко, я вам скажу. Можна сказати, майже миттєво. Розводів не залишається, якщо добре його розтирати. От дивіться, який він стає, можна сказати, на очах. Так. Намазуємо ще раз наш бутерброд. От такого роду, друзі, лайфхак. Корисно вам, ставте лайки, пишіть коментарі. Можливо, є у вас якісь секрети по відновленню пластику. Пишіть з радістю. Скористаюся, перевірю на досвіді своєму. Це також, як то кажуть, експериментально. Шматочок спробував, мені сподобалось. Вирішив зробити, повністю відновити колір. Так що, друзі, от такі от нюанси. Пластик відновлюється по кольору. І це буквально за декілька хвилин і не купуючи ніяких дорогих відновлювачів кольору, ту хімію, що нам пропонують. От, будь ласка, пройшло буквально декілька хвилин. От дивіться, який колір став. От. Дивіться, бампер як новий. От такий от колір права сторона, тобто ліва. І от такий от колір права сторона. Добре, друзі, я продовжу. До речі, ще такий нюанс. Зверніть увагу на решітку радіатору. Я також її відновлю колір. І ви побачите, яка вона стане. Ну що, друзі, підсумуємо. От я вже натер весь бампер, решітку радіатора. От дивіться, який вигляд тепер має бампер. Бампер як новий.
От вам, будь ласка. От такий от вигляд має бомбер. Тепер після нашого з вами відновлення. От такий колір. Тож, друзі, з вами був LimeLight. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, в кого, можливо, є якісь зауваження, якісь секрети свої. З радістю відповім, прочитаю, спробую. От, будь ласка. Дякую всім за перегляд. Думаю, до нових зустрічей в ефірі. Ще раз вам покажу. От так от має такий вигляд. До речі, зараз зроблю фото і покажу вам, який був, який став.